Шоу «Ранок вдома» розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем. Який з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Протягом найближчих 2,5 годин дізнаємося про те, як рятують стародруки, переводячи їх до віртуального світу. Чи підходить українцям японський рецепт довголіття? Як наші екопідприємці використовують коноплі для захисту природи від пластику? Кого підтримують мільйонними чеками західні меценати? І це аж ніяк не всі плани на сьогодні, тож не зволікаємо і починаємо. На календарі 21 вересня сьогодні відзначають Всесвітній день подяки. Вперше його святкували 1965-го на Гаваях. Тоді на міжнародних зборах вирішили виокремити один день у році для офіційного прояву подяки та поваги. Я впевнена, що одного дня замало. Ми щодня дякуємо країнам, які підтримують нас у боротьбі з російським агресором. Дякуємо всім незламним українцям і, звісно, дякуємо нашим неймовірним, звитяжним Збройним силам. Дякуємо за сьогоднішній день і за те, що даєте шанс дню завтрашньому, світлому майбутньому нашої держави. А про важливі події минулого у рубриці «День в історії». «21 вересня 1940 року відбулося відкриття Львівського театру опери та балету. До цього він мав назву «Великий міський театр» і певний час через фінансові проблеми не працював. Це був перший у Львові державний український театр після приєднання західноукраїнських земель до УРСР. На його сцені в різний час виступали відомі оперні виконавці – Соломія Крушельницька, Олександр Мишуга, Модест Менцинський. Львівська опера – гордість України та один з трьох найкращих оперних театрів Європи. Автор проєкту будівлі – один з найвидатніших архітекторів Польщі 19 століття Зигмунд Горголевський. Незважаючи на повномасштабне російське вторгнення, Львівська опера продовжує працювати. У серпні виставою «Запорожець за Дунаєм» розпочала свій 124-й сезон. Також цього дня 1940 року, під час Другої світової війни, в Лондоні було прийнято рішення використовувати метро в якості бомбосховища. Людей стали пускати в підземку лише через 2 тижні активних німецьких авіабомбардувань. Але навіть тоді станції могли прийняти не більше 180 тисяч осіб, тоді як населення Лондона складало понад 8 мільйонів. Тим, хто ховався в метро та інших бомбосховищах, часто доводилося ночувати там. А в грудні 1940 року десятки тисяч британців зустріли Різдво в підземці. Бомбардування Лондона тривали до травня 1941-го. Загальні втрати серед населення склали понад 40 тисяч осіб. Значна частина англійської столиці була зруйнована. Сьогодні з ініціативи Генеральної асамблеї ООН відзначають Міжнародний день миру. Щорічно 21 вересня Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни припинити військові дії і скласти зброю. Наразі в світі налічується майже 40 збройних конфліктів і воєн. Одну з них проти України розпочала Росія. А це найбільший виклик міжнародному порядку, заснованому на статуті ООН після Другої світової війни. А яким буде 21 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.